видно червону хустинку? Видно чи ні? Якого кольору вона? Так, чудово. Отже, дійсно, вона червоного кольору, така ж сама червона, як капелюх у нашого такого міма. Ось так, давайте йому також помахаємо рукою. Це мені треба буде один малесенький штативчик. Ось так. Є в мене малесенький штативчик. Ходи сюди, як тебе звати? Оленка. Оленка, скажи, ти часто сюди приходиш? Так. Тобі сподобався мультик? Ти щойно мультик дивилась? Так. Так, ну і як тобі мультик? Класна якість? Так. Так, тому що це самий класний кінотеатр, тут дійсно дуже хороша якість. Будь ласка, потримай мені мікрофон.